Сьогодні, через 7 років після незаконної анексії Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку і прихильність незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Ми беззастережно засуджуємо тимчасову окупацію Росією Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Спроби Росії узаконити її не визнаються і не будуть визнані. Ми засуджуємо порушення Росією прав людини на півострові, особливо кримських татар. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань, надати доступ міжнародним спостерігачам і негайно звільнити всіх несправедливо затриманих. Президент Украины Владимир Зеленский назвал жестом дружбы заявление о поддержке министра иностранных дел Большой Семерки инициативы о создании Крымской платформы. Вот его цитата. Це справжній жест дружби – підтримати нашу ініціативу зі створення міжнародної кримської платформи для консолідації зусиль міжнародної спільноти щодо Криму і припинення російської агресії. Україна рухається до миру. Присоединяем к нашему эфиру Олексія Голобудького, заступника директора Агенції моделювання ситуації, політтехнолог. Пане Олексію, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Как вы думаете, отыграет ли свою практическую роль Крымская платформа и повлияет ли она на деоккупацию полуострова? Ну, будь-яка ініціатива щодо взагалі піднімають цю тему на загальноєвропейський світовий рівень, це вже добре, абсолютно. Звичайно, навряд чи ця платформа вирішить питання. Я взагалі, чесно кажучи, мені важко зрозуміти заклик Зеленського до миру в питанні саме Криму, так би мовити. Да? Це, ну, і що до Донбасу якимось чином можна віднести, як можна отримати назад Крим, вимагаючи миру, так би мовити. Да? Це чиста агресія, визнана всім світом, і це агресивна дія, це військова дія, яку вчинила Російська Федерація проти України. Якщо ми такими словами і далі будемо зловживати про мир і так далі, то звичайно, що ніякого користі від цієї не буде абсолютно. Наша задача показати, що ми готові до повернення Криму. У нас є стратегія років на 20 розписана, і коли настане потрібний момент, а ми це чудово розуміємо, що Росія віддасть Крим тільки в випадку свого розпаду чи якихось катаклізмів, які, ну скажімо так, важко спрогнозувати, по-іншому цього не буде абсолютно. Це просто з історії Росії, так ніколи не було. І от тоді ми будемо готові зробити те, що росіяни, як мінімум, зробили в 2014 році, але на законних абсолютно правах. И не зелеными человечками, а украинскую армию. А насколько, как вы думаете, вот ныне существующие санкции могут спровоцировать распад путинского режима? Я не кажу про путінський режим. Я всю казку про те, що є Путін, він такий жахливий. Це російська політика, Російської імперії, яка продовжується вже сторіччями. Путін, до речі, не найгірший, можливо, варіант. Могло бути і гірше набагато. Да? Тому з ліквідацією, чи смертю, чи з чим там трапиться з Путіним, це не обов'язково, що в нас настане якась інша ситуація, і наступний правитель Росії віддасть нам Крим, віддасть нам Донбас і так далі. Це треба, щоб помінялись корні взагалі. Тобто ця імперія повинна розвалитись, і тоді ми отримаємо шанс повернути свою землю. Вся ідея російського світу, російського цього побудована на експансії. Без цього не буде існувати Російська імперія і не буде Російської Федерації існувати. Ну хорошо, а что нужно для распада этой империи? И насколько нынешние санкции могут ее провоцировать? Санкції ні, звичайно, вони не навпаки, вони зараз цементують, але це, так мовити, це тактично. Санкції потрібні, але санкції вони створять, що спочатку режим зіжметься, так мовити, максимально. Да? Вже там заборонять інтернет, заборонять взагалі будь-яку діяльність, вони закриються, і от будь-яка економічна криза, соціальна криза, кліматична криза, будь-яка криза просто розвалить в один момент. Повірте, що в 17-му році Микола II не очікував, що його найбільша імперія
практично в світі розвалиться за півроку, а за рік його просто тупо вб'ють в підвалі одного з місць. Всі ці імперії, вони розвалюються дуже швидко. Просто проблема в тому, щоб відбулася ця точка розпаду, ми її прогнозувати не можемо, вона може відбутися в будь-якій перспективі, але зараз світ дуже швидкий, процес відбувається дуже швидко, нам не прийдеться чекати 100 років для цього. Це питання, думаю, максимум десятиріччя. Но Украина сейчас привержена к политико-дипломатическому пути возвращения своих территорий, поэтому работают наши дипломатии на международных различных площадках. Мы вот инициируем сейчас Крымскую платформу, которая будет заниматься деоккупацией полуострова и так далее. Вот насколько вот все наши усилия, которые мы проделали на протяжении 7 лет, они эффективны и дали уже какой-то результат или пока что результата нет? Ні, результат є, звичайно. Результат в тому, що це залишається в інформаційному полі світовому. Да? Крим все ж таки знають цю проблему, знають, що вона існує. Вона десь не на задвірках, так би мовити, світової уваги. Не кажу, що пріоритетна, але всі знають. І це і те, що в Крим не заходять навіть російські великі компанії, це говорить про те, що вони теж це усвідомлюють, що це дуже серйозно. Тому це потрібно. Я не кажу, що треба відкидати дипломатично. Звичайно, треба всім цим займатися. Просто це цілий спектр дій, які потрібна наша держава робити для того, щоб в потрібний момент бути готовим до всього. Від того, що я ж не кажу, що це буде війна. Я все ж таки сподіваюся, що це буде просто, грубо кажучи, повернення. Да? Коли центральна влада російська не зможе контролювати ситуацію в периферії, і просто це відбудеться більш-менш природним шляхом. І наступна влада російська, вже не Російської імперії, а то, що залишиться від цього, так би мовити, об'єднання, вже прийме це як нормальну частину свого повернення до Європи. Да? Що от ми повертаємо ті землі, які ми захопили, ми повертаємо національні ці меншинам свої, там, Чечні і так далі, свої ці території, то даємо незалежність, і тоді вже Росія, як нормальна національна держава, все, що від неї залежить, вона повертається чи йде до Європи як нормальна країна, а не як імперія. Давайте подключим к нашему эфиру сейчас Петра Лощука, политолога, доцентра в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарас, вітаю вас, селям алейкум. Добрый вечер. Мы сейчас обсуждаем седьмую годовщину оккупации полуострова. Какими успехами в направлении деоккупации сегодня может похвалиться Украина? Ви знаєте, на жаль, тривалий час, не один рік, питання Криму, воно залишалося достатньо периферійним для української влади, особливо на тлі активної війни на Донбасі. Тобто, з одного боку, завжди декларувалася необхідність повернення півострова, завжди декларувалося те, що це повернення відбудеться, але водночас конкретних кроків робилося, мабуть, недостатньо. Ми повинні з вами все ж таки це визнати. Те, що не так давно все ж таки, бодай у форматі так званої Кримської платформи українська влада вже нова повернулася до цього питання, це принаймні щось, якась відправна точка. До речі, ми, в принципі, цю платформу, я знаю, там по-різному оцінювали, були різні коментарі, але не так давно Росія сама достатньо різко прокоментувала створення цієї платформи, заявивши про те, що буде вважати участь будь-яких інших держав в ній недружньою дією, коротше кажучи, перейшла до відвертих погроз. Це говорить про те, що сама Росія достатньо стурбована поверненням кримського питання в міжнародний геополітичний дискурс, і це повернення їй не подобається. Значить, ми на правильному шляху, і нам необхідно і далі розвивати мобілізацію всіх наявних у нас ресурсів, будь-якої дипломатичної підтримки для того, щоб це питання, щонайменше на даному етапі не відходило на другий план, а залишалося актуальним не лише в масштабі України, але й в світовому масштабі.